Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про пенсії за віком. За допомогою заступника начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірини Кравченко. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 63 37. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Ірина Олександровна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію похвилюватись разом з нами і з нашими глядачами про пенсії за віком. І, будь ласка, моє перше питання. Які пенсії більш за всього призначаються органами пенсійного фонду? Сьогодні органи пенсійного фонду більш за всього призначають... Це пенсії призначають, це пенсії за віком. Все ж таки за віком. За віком, так? За віком. Так вони складають десь більше, ніж 85% тих пенсій, що призначаються навіть в Миколаївській області. Тому ті питання, ті звернення, які до нас приходять від людей, я сьогодні змогла трошки так узагальнити, щоб на них відповісти. Можливо, комусь це буде доречно і необхідно. Я хочу зупинитися на тому, що ми будемо говорити про пенсії. Це значна частка, 85% пенсій за віком, які призначаються на загальних підставах відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому умови, які цей закон передбачає. Це стаття 26 наша, яка каже, що і жінки, і чоловіки мають право на пенсію, якщо досягають 60-річного віку та за наявності стажу 15 років. Чоловіки 60-річного та жінки 60-річного, але і жінки так, але для жінок є певна градація. Тобто жінки, які народилися до 61-го року, вони мають там градацію. І, наприклад, на сьогодні йдуть жінки у 58 років ті, хто народився у період з 1 квітня 59-го року по 30 вересня 59-го року. Далі, починаючи з 1 жовтня 59-го року по 31 березня 60-го року, вже будуть іти у 58 років і 6 місяців. І так далі, доки не досягнуть 60-річного віку люди. Тепер я хочу сказати за стаж. Стаж 15 років необхідний для того, щоб призначити пенсію в органах пенсійного фонду. Якщо цього стажу у людини немає, взагалі немає, вона не має права на призначення пенсії. Але, наприклад, якщо у людини є 13 років, там 14, не вистачає кілька місяців, вона може звернутися до органів податкової служби, щоб оформити договір про добровільне страхування. Тобто заплатити за певний період часу і його додадуть до того стажу, який вона має, і буде стаж 15 років. І це надасть їй право призначати пенсію в органах пенсійного фонду. Тут хочу трошечки зупинитися, бо є таке в нас питання. Люди думають, якщо в них є 15 років, вони призначили пенсію за віком в пенсійному фонді, то все, вони мають право на мінімальний розмір пенсії за віком. Але ні, цього немає. Людина має у нас право на мінімальний розмір пенсії за віком лише тоді, коли чоловіки мають 30 років страхового стажу, а жінки мають, 35 років страхового стажу, а жінки 30 років страхового стажу. От тоді має людина право на мінімальний розмір пенсії за віком. Мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється на розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З грудня у нас діє мінімальний розмір 1247 гривень. Плануємо з травня ми підвищити його до 1312 гривень. Тобто буде підвищення, і людям буде перераховуватися пенсія. Ті ж особи, які не мають оцього необхідного стажу для мінімального розміру, для отримання мінімального розміру, у них діє пропорційний розрахунок. Тобто пропорційно розраховуються. От, наприклад, у людини є ці 15 років, і вона так до нас звертається, а їй необхідно 30 років. От 15 років, жінка, ну, це 50% буде. 15 років купити – це дуже, це дуже велика сума. Да, а як же? Дивіться, і це буде 50%. Наприклад, зараз пенсія 1247 гривень. У цій 50% буде від цих 1247 гривень. Тобто така людина буде отримувати лише 600 гривень? Так, але в нас є така постанова, 265-та. Вона нам каже, що якщо людина отримує менше, ніж 949 гривень,
то їй буде доплата йти до цієї суми. Ну, тобто ця сума, вона зафіксована 949. І зараз ті люди, які не мають необхідного стажу для того, щоб отримувати мінімальний розмір пенсії за віком, цим людям ми платимо 949 гривень. На жаль, ніяких поки змін з цього питання немає. Всі ж інші, які мають стаж необхідний, ми їм доплачуємо до прожиткового мінімуму, тобто до мінімального розміру пенсії за віком. Але є ще в нас така певна категорія осіб, які призначили свою пенсію до 1 жовтня 2011 року. Угу. Оці люди раніше їм мали таке право, жінки, якщо мали 20 років, а чоловіки 25, вони б мали право на оцей повний розмір мінімальної пенсії за віком. Тобто ці люди залишилися за тими умовами закону, який в них був. А ті, хто призначив пенсію після жовтня 2011 року, у них вже така є, такі вимоги. Якщо є стаж 35 і 30 років, повна пенсія. Якщо нема, пропорційно визначається. Це то, що стосується пенсії. Угу. Ну, і пенсія обраховується за віком в нас досить просто. Це визначається коефіцієнт страхового стажу, визначається коефіцієнт, індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. І в залежності від того, який у людини страховий стаж, яка заробітна плата, отримується певна основний розмір пенсії. І цей основний розмір пенсії може бути менший, ніж прожитковий мінімум, тоді людині доплачується до цього основного розміру. Але він може бути більший, ніж прожитковий мінімум. Тоді вона отримує той розмір пенсії, який в неї були, виходить. Якщо ж є таке, ще такий момент, коли люди більше відпрацювали, в них більше страхового стажу. Наприклад, жінка відпрацювала там 35 років, чоловік там 43 роки стажу. Тобто більше, ніж необхідний. Тоді, ну, наприклад, вчителька в школі 40 років або да, більше. Буває таке. Угу. От дивіться, у неї, наприклад, 30 років – це її необхідний стаж для мінімального розміру пенсії. Якщо в неї свій розмір пенсії перевищує мінімальний розмір, ну, наприклад, зараз 1247, а в неї 1500. Отримується, да? Тобто вона, ми її будемо доплачувати за той понаднормативний стаж її, от у неї 40 років, це 10 років, від розміру прожиткового мінімуму, від розміру мінімального розміру пенсії за віком. Тобто будемо оті 10 років множити на 1247, 10% бо 1%. І в нас буде получатися сума, на жаль, невелика. Це буде 127,40. Тобто матеріальної зацікавленості в підвищенні пенсії у людини немає. І вона може працювати лише тому, що вона полюбляє свою справу. Ну, бачите, зараз у нас так і виходить, що за стаж, ну, як вам сказати, так, такий закон, що він за стаж платить досить небагато. І це дві складові, які впливають на розмір цієї пенсії. А в нас, як ви бачите, середній розмір пенсії в Миколаївській області – це десь 1600-1700 гривень. Середній розмір. А ви ж розумієте, що середній розмір – це є у нас і морпорти, і Заря, і глінозйомний завод, де досить великі заробітні плати. А є люди, які працювали звичайними, на яких звичайних посадах. До речі, ті ж самі медпрацівники, вчителі. Да, це в них невеликий розмір заробітної плати був і, відповідно, невеликий розмір в них і пенсії. От на зараз, як ви чуєте, всі говорять про реформу, не більше всього кажуть про стаж, да? Про стаж або про страховий стаж, який буде доречним, недоречним, необхідним для призначення пенсії в органах пенсійного фонду. Ну, побачимо, що буде. Ми свої пропозиції надаємо, от, а там, як що це буде, буде то да, і буде, Ірина Олександровна. А будь ласка, ви торкнулись питання, що необхідний стаж страховий, під час якого призначається пенсія, це 15 років. Да. Наприклад, в житті все буває, і, наприклад, у людини взагалі немає страхового стажу, але вона досягла пенсійного віку, і їй не буде призначена пенсія? Ні. В наших органах, в органах пенсійного фонду, їй пенсія не призначається. Тоді їй треба звертатися до органів, да, соцзахисту, але, наскільки я пам'ятаю, там зовсім інші вимоги і там зовсім інший вік призначення пенсії.
там він більш довший. Ну, то питання вже органів соціального захисту. А ми сьогодні, друзі, хвилюємось в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» про пенсії за віком. Нагадую, що наш контактний телефон 47-63-37. Ірина Олександрівна, а будь ласка, чи є якісь дострокові пенсії за віком? Ми зараз визначили, що і жінки, і чоловіки нарешті, друзі, порівняли і жінки, і чоловіків, жінки, що намагалися рівні права досягти з чоловіками. Ось і досягли 60 і 60, і ми йдемо на пенсію. А є, чи є якісь дострокові виплати пенсії? Так, є в нас і дострокові пенсії. Це ті пенсії, які призначаються раніше, ніж досягнення пенсійного віку. Вони зазначені у нас в нашому законі, який вже називала про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, кінцевих положеннях. Там зазначено, я зараз буду рахувати ці певні категорії осіб, які мають право на дострокові пенсії. Ірина Олександрівна, вибачте, може ми перевернемось на хвилинку? У нас є питання, так? Добре. Доброго дня. Алло. Добрий день. Скажіть, будь ласка, якщо у мене пенсія от МВД, а я працював до... Перерасчет, если на гражданскую перейти, можно сделать? Так, якщо ви досягли пенсійного віку 60 років, ви можете перейти на пенсію на загальних підставах. Вам необхідно звернутися з трудовою книжкою до наших органів пенсійного фонду, є такі у нас відділи обслуговування громадян, які працюють кожен день, там немає, окрім вихідних, суботи і неділі, ви можете туди звернутися, і вони вам підрахують і скажуть, чи вигідно вам буде переходити. Бо спочатку необхідно все ж таки прорахувати доцільність цього переходу. Як я розумію, це органи МВД, там свій розрахунок пенсії, там свої вимоги, а тут у нас зовсім інші вимоги. Ми рахуємо страховий стаж, як я казав, необхідно буде подавати заробітну плату, яка у вас буде, чи яку ви захочете подати заробітну плату, тому що можна подати заробітну плату за 60 місяців до 1 липня 2000 року, а можна розрахувати свою пенсію лише з періоду з 1 липня 2000 року, без цих 60 календарних місяців до цієї дати. Тобто необхідно просто звернутися, вам порахують доцільно, вам провадити цей перехід. Якщо доцільно, будь ласка, можна перейти на пенсію на загальних підставах. Спасибі, Ірина Олександровна. І давайте продовжимо про пенсії дострокові. Дострокові, так. Ми зупинилися на цих пенсіях. Ну, дивіться, перша категорія осіб – це люди, особи, які хворі на гіпофізарний нанізм, це ліліпути, диспропорційні карлики. Вони у нас мають право на пенсію чоловіки у 45 років, при стажі роботи 20 років. Жінки у 40 років, при стажі роботи 15 років. У нас знову дзвінок. Добре. Послухаємо. Добре. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А мне 55 лет, у меня 30 лет страхового стажа. Я имею право на пенсию сегодня. Ирина Александровна, будьте добры. Это как раз то, что... Вот, то закон давайте наш. Повторим. Да, это как раз то, что мы с вами говорим про дострокові пенсии. Да, это очень важно. Вот человек спрашивает у нас на русском языке, давайте это до этого. Конечно. Да? Значит, это досрочные пенсии у нас. Такие пенсии у нас были возможны до 1 января 2015 года. Мы их действительно назначали. Женщины достигали 55 лет, у них был необходимый стаж 30 лет. При условии увольнения с работы они имели право на назначение пенсии по возрасту. Это была досрочная пенсия. Просто из размера пенсии у них вычитывался тот период, он считался, за каждый полный и неполный месяц у них снималась пенсия 0,5%. На сегодня эта норма уже не действует. Вообще не действует. Вообще не действует. Она аннулирована, да? Она аннулирована, да. То есть те люди, кому назначили, не продолжают получать этот вид пенсии, но на сегодня мы такие пенсии уже не назначаем. Это тоже был вид досрочной пенсии. Йдемо далі. Да, так. Так, далі у нас це інваліди першої групи по зору, тобто сліпі, і інваліди з дитинства першої групи, які мали право, чоловіки мають право, чоловіки в 50 років при стажі роботи 15 років страховому, і жінки в 40 років при стажі роботи 10 років. Були ще, є у нас ще жінки, які народили п'ятеро і більше дітей,
І виховали їх до шестирічного віку. До шестирічного. До шестирічного. Та жінки, які народили інвалідів з дитинства і виховали також цих дітей до шестирічного віку. Ірина Олександрівна, опять дзвінок. Послухаємо. Доброго дня. Алло. Добрий день. Здрасте. Добрий день. Добрий. Я в наступному році повинна бути йти вже на пенсію. Але мені кажуть, що я не маю права на пенсію. Порахували стажу 14 років з дітьми, з навчанням. На роботу вже не беруть. Чи піду я на пенсію? Що мені робити? Так, я зрозуміла питання. Якщо жінка досягає в наступному році пенсійного віку, передбаченого, як я сказала, законодавством, і в неї трошки не вистачає. В неї, ну, тут одне, або піти доопрацювати, але вона каже, що її ніде не беруть, да, або звернутися до органів податкової служби, щоб її порахували цей стаж і скільки їй необхідно заплатити за цей період. Тому що якщо вона не зможе заплатити за цей період, не зможе колись працевлаштуватися, щоб працювати, набути необхідний стаж, вона не буде мати права на призначення пенсії в органах пенсійного фонду. Ну, щоб сплатити за необхідні, за необхідні роки стажу, треба ж мати гроші, ну, а якщо у людини немає, що їй робити? Як в неї ми не порахуємо тоді стаж. Не порахуєте? Ні. В нас немає такого, такої норми, щоб призначати, коли менше стажа. Розумієте? Mm-hmm. Навіть якщо дня не вистачає, ми не маємо права. Може, можливо, тоді наші глядачки звернутися до органів соцзахисту? Ну, розумієте, все ж таки я думаю, що в органів соцзахисту пенсійний вік трошечки ще трошечки далі. Так. Mm-hmm. І тому тут, ну, важливо це вирішувати жінці. Треба шукати гроші, але їй необхідно, да, шановна необхідно наша глядачка. Знайти. У нас є знову питання. Алло. Добрий день. Здрасте. Ірина Олександровна, я хотіла такий вопрос задати. Я зараз знаходжусь уже 7 років на пенсії по потері кормильця. И за этот период добавлений никаких нет. И я хотела пересчитать опять свою пенсию и спросила, а почему не может быть такого, чтобы если будут добавлять, мне не добавят. Мне сказали, нет, к пенсиям по потере кормильца ничего не добавляется, переходите на свою. Но я отдала документы на пересчет, но у меня там педстаж, копеечная пенсия просто. Когда муж умер, у него была пенсия нормальная, у меня маленькая. Я перешла на его. А теперь я уже сравнялась с минимальной пенсией. Как есть такое законодательство, что кто потерял кормильца, тому не положено никаких надбавок к пенсии? Ну, смотрите, вы, получается, как я поняла, была, наверное, своя пенсия, потом вы перешли на пенсию мужа, и на сегодняшний день, как я понимаю, были какие-то, видно, выплаты, вот у нас повышение, а ваша пенсия осталась нетронутой, то есть не пересчитывалась, я так поняла, да? Но это в связи, скорее всего, связано с тем, что у вас, возможно, была зафиксирована индексация, то есть свое время, и сейчас даже при повышении пенсии, потому что пенсии по потере кормильца, они тоже пересчитываются, то есть каждый вот перерасчет, который у нас проходит с увеличением прожиточного минимума, эти пенсии пересчитываются. Вот. То есть здесь нужно просто посмотреть, ну, мало, так сказать, пищи для того, чтобы понять все-таки, в чем у вас суть. Надбавки по потере кормильца. Если вы имеете право на какую-то надбавку по потере кормильца, безусловно, вам могут ее платить. Но за какую вы именно надбавку говорите? Про что? Статусные надбавки, то есть участникам войны, ветеранам каким-то войны, они платятся на потерю кормильца. То есть это есть. Ну, как я понимаю, на иждивенца, скорее всего, что у вас не платится, потому что, ну, видно, возраст у вас уже такой. Нет, вот сама пенсия, которая обозначена по потере кормильца, она не пересчитывается? Смотрите, сама пенсия это 50% от пенсии по возрасту, опять возвращаемся к пенсии по возрасту, которую имел кормилец. Вот кормилец имел, допустим, 2000, он умер, женщина обратилась на его пенсию, перешла. Там получается, ну, допустим, 1000. Вот на сегодня, если у нас прожиточный минимум и, соответственно, минимальный размер пенсии 1247, ей будут доплачивать до этой суммы в любом случае. То есть я просто не знаю, была ли у нее в свое время, когда начались вот эти повышения, фиксированная индексация вообще, была ли эта индексация. Потому что если, допустим, у нее 100 гривен была индексация, а пенсия у нее увеличилась на 30 гривен, эта индексация уменьшилась на 30 гривен, стала 70, а пенсия стала, допустим, там 1130, допустим. То есть, соответственно, у нее индексация уменьшалась, а общая сумма
к выплате. У нее получалось то же самое, что и есть. Теперь вопрос, можно ли ей перейти, вернуться назад. Ну, почему нет? Можно пересчитать и посмотреть выгодность. Бывает такое, что какой-то период выгодно получать пенсию по потере кормильца, а потом какой-то период выгодно получать свою пенсию. Это все нужно рассчитывать. Я вам советую обратиться в ваши органы пенсионного фонда по территориальности, вот где вы обслуживаете, где находится ваша пенсия, где вы стоите на учете, чтобы они вам проверили, выгодность того, выгодно ли вам перейти на пенсию по возрасту, вашу пенсию, или невыгодно. Если выгодно, вас переведут. Если невыгодно, вас насильно никто не заставит, конечно, получать вашу пенсию, которая есть меньше, чем та, которую вы получаете на сегодня. Ирина Александровна, у нас снова звонок. Давайте послушаем. Да? Алло, да. Говорите. Алло. Да, алло. Добрый день. Здрасте. А я хотела бы у вас спросить вот следующее. Я ухожу на пенсию в 58,5 лет, то есть на 3,5 года позже того возраста, который был предусмотрен когда-то раньше, когда женщины уходили на пенсию. Вот скажите, пожалуйста, за то, что я позже уйду на пенсию на 3,5 года, мне к моей пенсии будут какие-то дополнительные проценты начисляться? Ну, конечно, у нас есть предусмотрено для таких женщин за каждые полгода позже выхода на пенсию предусмотрен такой компенсатор. Это 2,5% от основного размера пенсии, то есть тот, который у человека получается. То есть это будет у нее получается там на 3,5 года. То есть это получается где-то, ну, 6 таких полугодий, да, 7 полугодий. Вот эти 7 умножить на 2,5, вот это вот и будет этот компенсатор, который будет ей выплачиваться. Это как надбавка своеобразная. Uh-huh. Такая, для таких вот женщин. Uh-huh. То есть наша телезрительница может рассчитывать, конечно, на дополнительную, конечно, доплату. Да, да, конечно. Uh-huh. Ирина Александровна, будь ласка, и у нас Димон. Є ще декілька хвилин. Ми зупинились на все ж таки на дострокових пенсіях. На дострокових пенсіях, так. Дивіться, ми зупинилися на тому, що жінки, які народили 5 і більше дітей, та мати дитини з інваліда, які... Так. Виховали їх до 6-річного віку, так, мають право на призначення пенсії у 50 років. У 50, да, у 50 років. Угу. При наявному страховому стажі 15 років. Давайте послухаємо, ще є дзвінок. Алло, говорите. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот если я обратилась пересчитать пенсию и узнала, что вот у меня есть уже 30 лет стажа и даже больше, и узнаю, что мое предприятие вот не платило налоги, и мне вот эти года не зашли. Как бы вы поступили? Ну, как вот, как бы знать? Я, допустим, рассчитывала, что у меня было бы около 40 лет стажа, а мне сказали, что всего 33 года. На жаль, так и действительно бывает. Да, это есть. Да, и да. Наталья Васильевна Ефремова об этом говорила. Предприятия, которые не платят налоги. Да, да, да. Поэтому мы всегда как бы призываем людей уточнять все-таки. У нас есть отделы персонификации, где вы можете заранее узнать, насколько это предприятие отчитывается за вас и отчитывается ли. Потому что, к сожалению, в законе четко сказано, что страховой стаж, это тот стаж, он считается в месяцах, и это считаются те месяцы, за которые вашим предприятием за вас были уплачены страховые взносы. В сумме не меньше, чем минимальный страховой взнос. Если это меньше, считается пропорционально. Если не заплатили, эти месяцы, к сожалению, вообще не считаются в страховой стаж. К сожалению, то, что есть, то есть. Да. И уже сделать ничего нельзя. Ну, получается, люди, конечно, то обращаются... То есть человек работал... Да, люди обращаются в суд. То есть обращаются в суд с тем, что мы не считаем, и в зависимости от того, какое судебное решение будет, они, к сожалению, тоже разные. Поэтому сказать женщине, выйдите в суд, вам там все скажут, что мы посчитаем, не могу так сказать. Это на усмотрение этой женщины. То есть... Она может обратиться в суд. Если суд примет решение посчитать такой-то стаж, мы его будем считать. Угу. Да. То есть, но все-таки, в принципе, дело не глухое, да? Вот нет, не глухое. Вы знаете, вот Черноморский завод, он не платил, потом он выплачивать начал за какие-то там года. То есть мы им считали. Точно так же, ну, я просто не назвала женщина, какое предприятие, не поняла, может быть, что-то бы и сказала по этому предприятию. Но есть разные предприятия, которые платят, которые, к сожалению, не платят налоги. Это такое. Угу. Да. Ирина Александровна, да. У нас буквально одна минутка.
Когда, ну, на жаль, вже... ми не все з вами, ну, розповіли. Але у нас людям є час підбити підсумок. Да. Ну, хочу сказати ще про військовослужбовців. Просто трошечки зупинюся, тому що 6 лютого 2017-го це коло осіб, яким призначається пенсія 55 років чоловікам і 50 років жінкам, збільшилося. Сюди входять і резервісти, і військовозобов'язані, і ті, які були у складі добровольчих формувань. І набули статусу учасника бойових дій або інваліда війни. Ці особи можуть до нас звертатися, ми можемо призначати пенсію за наявності стажу. Чоловіки 25 років, жінки 20 років. Це особи, ну, які зараз потребують, так сказати, нашого захисту. Угу. Ну, все, часу більше немає. Ірина Олександровна, спасибі вам. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про пенсії за віком за допомогою заступника начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірини Кравченко. Ну, а зараз не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.